До нас сьогодні завітав Віталій Щербина, керівник благодійного фонду «Проактивний Миколаїв». Доброго ранку. Вітаю вас в нашій студії. Теж пробиралися через цей сніг, але дійшли до нашої студії, щоб розказати все ж про акцію цю «Забіг чарівності». Що це, яка ідея, яка мета? Ну, взагалі, вся ідея заключається в тому, що місто потребує зараз якнайбільш спортивних заходів. Ми вже проводимо не перший забіг у місті і бачимо, що це актуально для людей. Люди хочуть бігати, хочуть приймати участь у подібних заходах. І ми поєднуємо це з благодійністю. Хочемо допомагати насамперед лікарням нашим миколаївським. І тому збираємо ось такі івенти, заходи. А як це все відбуватиметься? Як ви це все пов'язуєте? Не буде якихось там великих змагань. Ми зареєстрували дві дистанції, це 8 кілометрів та 3 кілометри. Ну, так, думаю, так. Концептуально, 8 березня, 3 місяць. Реєструються у нас всі охочі. Дистанцію також можна пробігти просто символічно. Я навіть от скажу, що є форма реєстрації. Ми навіть з моєю колегою, з моєю співведучою Іриною Федоровською вже заповнили її, як одразу побачили. От навіть, якщо я попрошу зараз вивести режисерів, у мене на комп'ютері ввімкнена форма реєстрації, просто шукаєте в Фейсбуці, я так зрозуміла, цю подію. Там же є форма реєстрації, і вона досить проста. Пишете прізвище, ім'я, обираєте для себе дистанцію. Ми вибрали, так розуміючи свої можливості, вибрали 3 кілометри. Собі, бо думаю, 8 ми все ж не зможемо пробігти, до того ж, після ранкового ефіру. Але 3 кілометри, я думаю, вийде. Але що ж робити? Погода така от у нас. Я думаю, всі планували, що буде вже тепленько в березні, а от якщо б випаде сніг, якщо от буде знову ж така погода, бо синоптики обіцяють погіршення, що будете робити? Чи будете переносити, чи будемо все ж сподіватися, що дівчата у нас сміливі будуть бігти? Я вважаю, що дівчата у нас сміливі, вони відвідують наш захід при будь-якій погоді. Ось так. Отже, дівчата, давайте, я не знаю, як це буде. Я теж планую бігти, але не знаю, як за такою погодою. Я думаю, можна і з лопатами чистити одразу доріжки. Давайте ще розкажемо, коли і о котрій годині це все відбудеться. Відбудеться це 8 березня, у саме свято так. Жіноче, о 12 годині у парку «Серце міста». А в яку сторону бігти будемо? Бо дистанції знаємо, а в яку сторону біжимо? Чи просто бігти біжимо? Ми будемо по колу. Просто по колу? Навколо парку, так. Ось так, будемо, дівчата, наворачувати круги, як то кажуть. Забіг чарівності. А які, можливо, ще є плани на майбутнє, ще якихось благодійних заходів? Бо я ж бачу дійсно, що багато почали бігати, щодня тиждень, що постійно якась подія з цими забігами. Що ж буде далі? Чи плануєте ще? У нас ще багато свят. Ага, тобто на кожні свята ще буде? Ми плануємо так. Ну, а можливо, якесь найближчим часом, після 8 березня, що плануєте? Після 8 березня ми вже думаємо про травневі свята. І щось придумати. А ось ви казали, що забіг благодійний, тобто як будете збирати, яким чином це, наскільки я розумію, то безкоштовна участь. Так, участь так, повністю безкоштовна. Будуть стояти скриньки, тобто бажаючи для готівки, і ми працюємо з QR-кодами, тобто через додаток мобільний Приват24 можна считати цей QR-код, і гроші потраплять нам на рахунок. Потім ми за кожну копійку звітуємо завжди перед нашими благодійниками. І ще раз нагадайте, для кого цього разу ми збираємо, кому будемо допомагати? Зараз у нас є чинний договір з обласною дитячою інфекційною лікарнею, тому зараз ми збираємо для них. Ми вже їм один раз допомагали минулого року і продовжуємо це робити. А от чи можна якось, навіть якщо не бігти, то, не бігаючи, але допомагати? Чи варто миколаївцям і зараз вони можуть просто взяти, допомогти, можливо? Ваше слово. Звісно ж, можуть. На нашій сторінці у Facebook «Проактивний Миколаїв» можна знайти наш фонд. Там є усі реквізити для допомоги, навіть якщо хтось не зможе пробігти, то допомогти. Велкам, ми завжди раді допомозі.
Тож навіть з дому, якщо вам не сподобається погода 8 березня, але ми всі сподіваємося, що все ж весна зробить подарунок всім жінкам і зробить гарну погоду. Навіть якщо бігти не будете, але допомогти можете. Але якщо будете бігти, то ми чекаємо з Іриною на вас там, тому що ми теж будемо о 12 бігти 3 кілометри із вами. А можливо, там подивимось, може і 8 набігаємо. Тож дякую вам, що завітали, проанонсували, розказали. Думаю, гарна подія. Думаю, якщо погодка нам все ж дасть можливість, то можна буде завітати. Я нагадую, що до нашої студії сьогодні завітав Віталій Щербина, керівник благодійного фонду «Проактивний Миколаїв». Анонсував про захід, який відбудеться 8 березня, забіг чарівності, тож дівчата всі чекають на вас. Давайте все ж покажемо, наскільки дівчата сміливі, сильні і спортивні. Будемо гарненько бігати.